Дрюс, а як ти з'їсиш цілого москаля? Ти що, з нього суп вариш? Та ні, який суп з нього ж, бульйон невкусний. Короче, на кухню шагом марш, ставим м'ясорубку, а то крутим, значить, фарш. Ну, а то так на пленочку викладуємо все, ділаємо такі ковбатки, щоб була як буква Z. Сам фарш треба посолить, поперчить там трошки. Ще хтось каже, потім можуть привезти картошку. Ставимо на вогонь, а то і варимо 8 лет. А як хто щось запитає, русських там взагалі-то нет. Ну а що, надо їсти. Полоних брать не треба. Душа москальського солдата, як півбанки рева. Навіть якщо сильно хочеться, то краще не беріть. Бо з таким курсом рубля вона ще буде дежавіть. Ну а що, надо сісти, гарнесенько поснідать. Потім, щоб була наснага ще й пообідать. Та даже повечеря теж треба мать желання. Все-таки війна війною, а обід з росіянина. Ми шалені свині, ми не схожі на людей. Скачем тут зігуємо рідеї мо дітей. Мені вже самому да вподобається цей наратив. Я його смакую, знаєш, як оперетив. Ми гвалтуємо, буваємо, жарим русських як курей. Да наш президент це наркоман, а це єврей. Все це дуже добре, одного не зміг понять. Якщо ми тут сіди, кого вони прийшли спасати. То ми тут свині, а це наш брат народ. Він прийшов, щоб показати, як треба брати народ. Ну, тобто ми тут винні, що хочемо їх убити. А вони сюди прийшли, щоб що? Щоб нас освободити? Я поняв. Ну, хорошо, ми свині, а вони типу наші браття, так вони ж теж свині. Ти взагалі викупаєш міць їх пропагандистської сили? Хто такий націоналіст? Мене, походу, їм зробили. Якщо чесно, то раніше я не вірив в Україну. Не думав, що колись тут буде щось окрім руїну. Знаєш, що будуть як у німців заробляти доктора, там, що колись поліцією стануть мусора. Ну, якщо брати не етнос, а саму державу, ну не думав, що далеко долетиться дирижабль, а тепер тупо кожен день. З четверга по середу все краще розумію, що ми далеко попереду. По суті, наша Україна це така пісочниця. Кожен тут, ну, робить чисто те, що йому хочеться. Там хочеш намалюєш гусака зі свого ануса, чи хочеш побудуєш літака з деоланусом. Хтось подумає додів, хтось пальцем покаже, але як і що робити, тобі тут ніхто не накаже, ну, він не заперечить, що хочеш, то роби. Причому всі це викупають, ми в цьому плані як гриби. І, власне, оця от риса невгаманної свободи, прокляття і благословення нашого народу. Там одні вже заспокоїлись, інші вже змирились, а ми наче в коктейлі Молотова народили. Нас президент свідановий, безвіз у смартфоні. Що далі? Національна криптовалюта гривня коін? Знаєш, можна все життя там кращої долі дожидатися, а ми йдемо до неї разом. Отже таки нація. А там нема таких ідей. Та й не було зроду. Там ідея це проснутися, поняв, піти на роботу. Там ідея, знаєш, ностальгію під водочку жертви. Там ідея це терпіти, доки не дозволять мерти. Це не то, що прям ідея, це суцільна достаєчина. Вони як підмет присуду, завжди були приречені. Наче коженята, що у лісі опинились. Можна було б не воювати, вони б там самі заблудились. Ну для них, по суті, оця війна це як єдине свято. Включать телевізор, дивляться, ох, як багато людей, а машин, а ракет, оце пруха. Руски йдуть, понял? Торжество духа. А куди вони йдуть? На що? На яке завдання? Скільки грошей це стоїть? Це такі питання, за які взагалі-то можна і на нари там присісти. Так що лучше не бухтіть, а тихесенько поїсти. Та і ми ще споїмо, якраз ковбасенька зварилась, помідори в баночці вже зашородили. Самогон поки нельзя, наливай компотик, трохи поїмо, щас посидим. Ну а потім що? Будемо мити тарілки та й надягати чоботи. Бо поки на дворі світло, є у нас робота. Хтось піде по воду, хтось буде копати, ну а хтось пиляку з хати буде вимітати.